Тижневі періоди, да, було 300, було 200, було 100, а ми вже сьогодні опустилися, тільки мав один випадок, 115, але в принципі десь стабільно маємо цифру до 50 осіб, які реєструються з ковідом. Кількість обстежень, кількість тестувань не зменшилася, тобто ми проводимо постійно паралелі. Якщо ще більше говорити, то за останній період ми попадаємо, там, проходимо десь ближче до зеленої зони, але зони будуть сьогодні мінятися, відповідно буде розроблено інші складові, які для нас є важливі, тобто індикатори будуть переглянути. Зрозуміло, що кількість людей, які ми втратили при наданні допомоги, то їх кількість зменшилася, і це є позитив, і це є надзвичайно важливо. Знову ви бачили, що на минулому тижні ми мали якийсь десь підйом трошки захворюваності, але зараз стабільно кількість, які є сьогодні, які хворіють, їх зменшилось кількість, і дуже відповідно чоловік збільшується. Сьогодні в стаціонарах області знаходиться 154 пацієнта, при тому, що ми кількість ліжок привели до відповідності до 45-го розпорядження керівника робіт державного рівня в ліквідації наслідків. Тобто ті лікарні, які задіяні, вони працюють, ну, так буде десь на відсотків 10-20, то можливо менше. Зараз ми їх переглядаємо, як їх оптимізувати, як, ну, щоб вони все-таки надавали допомогу іншим пацієнтам.